Квота Ісландії та Фарерських островів на вилов скумбрії утричі більше за допустиму, вважають Єврокомісії. Відтак країни демпінгують на ринку, наполягають чиновники. Те, що зробили Ісландія та Фарери, не може прийняти Єврокомісія, адже тривалий час Євросоюз за активної участі на намагався владнати ситуацію на рибному ринку. Наразі з самовільним збільшенням квот вона вийшла з-під контролю. Якщо найближчим часом країни не змінять квоти, на них чекають санкції. Брюссель погрожує Рейкявіку мораторієм на вхід риболовецьких суден до портів ЄС. На Фарери можуть бути накладені штрафи, доки сторони ведуть переговори про розмір стягнення не повідомляють. Якщо анархічна ситуація з виловом з Кумбрії та необґрунтованими позиціями деяких країн продовжиться, то Єврокомісії доведеться вжити заходів, щоб відстояти інтереси інших країн ЄС, Норвегія, яка не входить до європейського союзу, вже заборонила своїм підприємствам переробляти рибу, виловлену в Ісландії та на Фарерах.